Найщиріше вітання усім, хто дивиться Калузьке міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. Дванадцятого червня з міста Калуша стартував міжнародний велопробіг «Калуш-Горліце», в якому взяли участь понад 30 велосипедистів з Калуша та Івано-Франківська. Вони здолали понад 400 кілометрів за 4 дні. І у суботу, 15 червня, їх урочисто вітали на польській землі у місті Горліце. Весь цей час спортсменів супроводжували кореспонденти Калузького міського телебачення, щоправда, не на велосипеді, а автівкою. Початок старту виявився вдалим. Усі хвилювання залишилися позаду, і велосипедисти вирушили в дорогу. Попереду колони їхав міський голова Ігор Насалик. В перший день ровористи проїхали українськими дорогами 120 кілометрів. Їхали через Журавну, Жидачів, Миколаїв. Кінцевою зупинкою того дня був Львів. Марафонці відчули на собі всю красу українських доріг – два падіння та поломка одного велосипеда. Згідно плану, зупинялися перепочити, випити кави та пообідати. У дорогу вирушили й депутати міської ради Василь Романович, який, власне, і втілив свою мрію в життя, проїхавши велосипедом до Польщі і запалив цю іскорку бажання іншим учасникам. Василь Гордій та Сергій Чернишов. На автівці супроводжували учасників пробігу Михайло Клим, Алла Терещенко та Віталій Крохта. За здоров'ям ровористів слідкував нейрохірург Калузької центральної районної лікарні Денис Притуляк, який, до речі, теж крутив педалі. За туристичний супровід відповідав Віктор Павлів, а за харчування – Оксана Семак. Ну і, звичайно, нотували та фільмували кожен день велопробігу місцеві кореспонденти Юлія Боліцька, Катерина Арсеній, Руслана Овсієнко та творча група обласного телебачення «Галичина». До делегації учасників велопробігу доєднався заступник міського голови Ігор Матвійчук та дружина мера Гюзель Насалик. Другого дня спортсмени успішно доїхали до кордону України з Польщею. Завдяки одному з організаторів поїздки, Збігніву Адамській, ровористи здолали переправу оперативно, за що міський голова вручив польським керівникам митниці подяки. Україна залишилася позаду, а попереду чекала калушан довга дорога до Польщі. Калушани не тільки перші в медицині, в освіті. Ще підтвердили, що калушани перші і в спорті. І не тільки міський голова виступає, але весь місто і громада спортивна. І якщо ви бачите, що цей велопробіг має не тільки значення спортивного характеру, а в дійсності і міжнародного характеру в тому числі. От ми могли подивитися, я думаю, що Калузьке міське телебачення зможе продемонструвати дороги, скажімо, Калуша, Калужського району, скажімо, Львівської області і, скажімо, Польщі. Це вже є до порівняння. Але як бачите, що і на одній, і на другій стороні нас зустрічають радісно. Я думаю, що оці, скажімо, дії, цей поштовх, він має величезний і резонанс в нашій державі, і величезне значення для Калуша, що Калуш перший, був в референдумі, переконаний, що перший буде в адміністративній територіальній реформі і перший задає вектор на європейську інтеграцію. У Перемишлі учасників велопробігу уже чекали польські журналісти та представники влади. Про мету даного пробігу розповідала полякам Алла Терещенко, яка досконало володіє польською мовою. Обмін рукостисканням, посмішками, вручення подяки мерії Перемишля і на сам кінець виконання «Червоної рути» під гучні оплески поляків. Далі розташування у готелі «Громада» та поруч з готелем у наметах на березі річки Сян. Чудові краєвиди, приємне спілкування, смачна вечеря, веселі жарти – все це додало учасникам делегації та велопробігу хорошого настрою та натхнення на наступний день дороги. Саме цього дня, 14 червня, калушани здолали круті схили та підйоми, а також серпантини. Було помітно, що учасники втомлені та відступати від цілі ніхто не збирався. Півгодина перерва на каву з бутербродами і сили на дорогу відновилися знову. Без проблем доїхали до Кросно, де делегацію зустрів бургомістр Пьотр Притоцький. За його словами, велосипедних делегацій у їх місті ще не було, і він буде дуже радий взяти участь у такому марафоні, але уже зі сторони Польщі. Із рук міського голови Ігора Насалика бургомістр отримав подяку за підтримку та співпрацю. Довгоочікуваний вечір відпочинку теж додав спортсменам настрою та сили. Смачна вечеря, ознайомлення спортивним комплексом «Зала спортова», гра із поляками у волейбол, прогулянки містом, а далі міцний сон. Хто в номерах готелю, а хто і в наметах.
Останній день велопробігу «Калуш-Горлівці» обіцяв бути насиченим на події. Адже у місті Ясло до калушан приєдналися і поляки на велосипедах. На центральній площі Ясло учасників делегації зустрів бургомістр, який від імені мешканців міста побажав роверистам щасливої дороги і досягнення мети. Гімн України, подяки за співпрацю і далі в дорогу. І ось досягнення довгоочікуваного моменту – 400 кілометрів позаду. І перед очима назва міста-побратима «Калуша-Горлівці» і переможний фініш. Ну що ж, ось і фініш, ось і Горлівці, мета, власне, велопробігу міжнародного «Калуш-Горлівці». Дякувати Богу, усі добралися щасливо. Звичайно, що усі учасники велопробігу надзвичайно вимучені, але зараз нас чекає найцікавіше. Нас зустрічають, зараз ми йдемо, звичайно, що відпочивати і святкувати День міста, День Горлівці. На центральній площі Горлівці калушан зустрічають представники польської мерії на чолі з Вітольдом Коханом. Бургомістр під час короткого відпочинку вручив кожному учаснику делегації дипломи, як пам'ятка про історичну подію в стосунках та співпраці Калуша з Горлівці. Вітав калушан і маршалик Малопольського воєводства Марек Сова. Після виснажливої дороги довгоочікуваного фінішу досягнення неабиякої цілі міський голова запевнив журналістів – це перший міжнародний велопробіг за участю калушан, але не останній. По-перше, це не фініш, а тільки початок, початок здорового способу життя. І навіть якщо не розцінюють як політичний, то я розцінюю цей велопробіг як політичний. Тому що я говорив, повторюю, ще раз скажу, що в основному вектор України розвитку зовнішнього – це Європейська Унія чи Європейський Союз. І саме не назва, що це Європейський Союз, а стандарти. Стандарти в медицині, стандарти в страхуванні, стандарти в заробітних платах, стандарти в пенсіях. От що притягує, скажімо, Європейською Унією, так, чи в Європейський Союз. Тому я ще раз хочу наголосити, що цей велопробіг, який ми здійснили, це якраз напрямок і вектор розвитку, скажімо, Калуша. Бо по Калушу ми давно задекларували європейське місто, але ми тепер через місто втягуємо Україну, що вона чим швидше буде в нашій Європі. Але хвалити Бога, що ми проїхали цей період. Скажімо, ви бачили, як ми могли прорекламувати місто Калуш в всіх містах польських і отримували і вітання, і, скажімо, поради і економічного характеру. Особливо багато знав про територіально-адміністративну реформу, дуже багато хто хоче реалізувати і допомагати нам реалізувати цей проект. Дуже багато калушан могли зрізняти дороги в Івано-Франківській області, дороги, скажімо, на території Польщі, відношення, скажімо, всьому. Тому цей крок, який ми здійснили, це не фініш, а розпочаток. Я впевнений, що калушани зараз можуть і суботу, і неділю робити велопробіг, ми будемо допомагати. Ну а через рік, як домовилися, що зробимо 4-тисячний пробіг на велосипедах. Чому присвятимо, подивимося. Нові стандарти, нова школа. Під такою назвою розпочалася всеукраїнська акція, в рамках якої освітяни районів в межах області обмінювалися напрацюваннями щодо впровадження їх у початковій та середній базовій освіті. 18 червня калузькі педагоги обмінювалися досвідом із галицькими освітянами. Розпочалася зустріч галицьких освітян хлібом, сіллю та троїстою музикою на кордоні нашого району. Далі гості могли побачити і почути, в яких умовах і з яким потенціалом працюють їхні колеги. Розпочала начальник калузької освіти Наталія Савчук із кількості шкіл, НВК, працівників апарату, педагогів. Про дошкільну і позашкільну ланки згадала. Також виокремила плани щодо майбутніх садкових груп на базі шкіл у Стефанівці та Вістовій. Далі говорилося безпосередньо про нові стандарти. Зокрема, це вивчення другої іноземної з 5 класу та інформатики у 5 і 2. Голинські учні продемонстрували знання англійської, німецької і польської. Остання уже давненько є факультативом. Деякі присутні переконували, потрібно вдосконалюватись у рідній мові. А обов'язкової чужоземної достатньо однієї, решту – за бажанням дитини. Щодо сходинок інформатики, то сама Голинська школа, як виявилось, має хорошого педагога і 2 комп'ютерні класи, що швидше серед районних освітніх закладів є винятком. Але, за словами Наталі Михайлівни, економія коштів дозволить змінити ситуацію. Ми вступали в таку полеміку, де вирішували ті чи інші питання, чи потрібні індивідуальні години для вивчення інформатики у другому і п'ятому, починаючи з 5 класу, чи потрібна гурткова робота з тих чи інших предметів, і приходили до певного висновку, що, мабуть, треба. І ми вже в середу, у четвер, перепрошую, 20 числа буде колегія відділу освіти, де є свій план роботи, але у різному буде звучати якраз впровадження нових державних стандартів і обговорення тих питань, які сьогодні, з якими сьогодні ми зіткнулися під час цієї
цієї акції і зустрічі з Галицьким районом. Вважати нові стандарти навантаженням як на вчителів, так і учнів, переконує кандидат педагогічних наук, доцент Ольга Барабаш, це свідчить про ніщо інше, як нерозуміння змісту своєї професійної діяльності. Єдине, що можуть бути проблеми у забезпеченні, перш за все технічному. Має бути відповідне технічне забезпечення, тобто, скажімо, саме розвивальне середовище, належна кількість техніки, зокрема комп'ютерної техніки. Нам сьогодні показали дуже цікаву роботу, зокрема, Тужилівської школи з упровадження нових педагогічних технологій, зокрема технології розвивального навчання, і це є дуже корисним для педагогів Калузького району і Галузького, оскільки самі, скажімо, змістові лінії перетинаються, і свого часу методисти розвивального навчання брали участь у розробці змісту державного стандарту з математики в початковій школі. Тому ми фактично побачили сьогодні, що використання сучасних технологій фактично готує вчителя до роботи в умовах державного стандарту і дає, що найцінніше для вчителя, йому інструментарій. Тужилівські працівники навпаки показували добрий рівень їх впровадження, зокрема у розважальному навчанні. Тужилівська школа – прекрасно поставлене розвивальне навчання. Голинська школа – добре поставлено навчання учнів початкової ланки, запровадження сходинок до інформатики. Я можу сказати, що Голинська школа вже фактично на сьогоднішній день готова запроваджувати у другому класі сходинки до інформатики. Це є робота, яку ми розуміємо, це є робота, на яку ми піднімаємо на новий рівень. І одна єдина мета цієї роботи – щоб наш учень був грамотним, досвідченим і міг здобути не тільки освіту школи третього ступеня, а спокійно був конкурентний у всіх вузах країни. Під час зустрічі обидва райони розуміли, що працюють у єдиній системі і, перебуваючи в умовах один одного, запозичують передове для себе. Обстежуючи територію Калущини, активісти екологічної громадської організації Greenpeace Карпати виявили на березі річки Сівки неподалік Копанок несанкціоновані сміттєзвалища. Greenpeace-овці переконані, що знаючи їх рук це справа і мають намір звернутися у прокуратуру. Екологічна громадська організація «Greenpeace Карпати» діє другий рік. Протягом цього часу активісти організації обстежували територію Долинського, Рожнятівського районів, зокрема лісництва у Вишкові, Вигоді, Осмолоді. І скрізь виявляли випадки грубого порушення чинного законодавства у природоохоронній сфері. Масове вирубування лісу, трилювання тракторами вздовж русел гірських річок, ерозію ґрунтів. 99% сільських населених пунктів Прикарпаття і 95% селищних існують без очисних споруд, стверджують грінпісівці. Вони також виявили факти скидання неочищених стоків у легеневих санаторіях Ворохти. Нещодавно волонтери почали обстежувати Калущину і вже виявили кілька несанкціонованих сміттєзвалищ на берегах Сівки. Природоохоронці стверджують, що знають, чиїх рук це справа. На сьогоднішній день виявлено смітники у селах Верхня, дуже великий смітник, також в Копанках, також виявлено ще один смітник, і скоріше всього, що це зробив шпалерний завод, спалені шпалери, лишені, а також десь машина ще не спалених, але вивезена на березі Сівки теж. Це в суботу було виявлено волонтерами Greenpeace Карпати, які обстежували ріку Сівку, новий смітник, який зробило державне лісництво Калузьке. Звідки ми знали, що це Калузьке лісництво? По їхніх атрибутах, які вивезені разом з сміттям. Вивіска їхня, їхні документація, їхні плакати. По цьому ми встановили, що це сміття належить державному лісництву Калузьку. Тут був великий смітник. Правда, він вже загорнутий, але на даний час сюди далі вивозять сміття. І видно, що не один раз. І це все якраз проводило лісництво. Будемо звертатися в прокуратуру про відкриття кримінального провадження проти цих
посадових осіб, які це зробили цей злочин. Працівники Калузького держлісгоспу в розмові не на камеру заперечили свою причетність до даного випадку. Головний лісничий Василь Демос пообіцяв провести внутрішнє розслідування і, якщо факти підтвердяться, ліквідувати сміттєзвалище. Та, на жаль, не лише підприємства завдають шкоди довкіллю. Досить часто це роблять самі мешканці, викидаючи сміття просто в річку. На даний час, от взяти хоча б Калуш, рядом біля Калуша три великі села – Кропивник, Верхня, Копанки. У всіх трьох селах три великі смітники. Три великі смітники. І чомусь люди на це байдуже ніякі висновки не роблять для себе. Сміття гниє, вода несе вниз, худоба п'є, люди п'ють, в кірниці попадає це. І навіть може якісь бути хвороби. Керівник обласного Грінпісу каже, що боротися із забруднювачами довкілля досить важко. Численні скарги до прокуратури, екологічної інспекції, місцевої влади майже не дають результатів. Фактів є дуже багато, але на даний час до відповідальності не дійшло. Відкуповуються. Відкуповуються. Винуваті. Так, відкуповуються. На Калузьке міське телебачення звернулися мешканці будинку номер 41, що на вулиці Богдана Хмельницького. Звісно, цей будинок у нашому місті не виняток. Фундамент, що руйнується, вода у підвалі, діти граються в калюжі, але саме ці жителі не побоялися і не посоромилися заявити про свої проблеми на ціле місто. Мешканці з будинку номер 41, що на вулиці Богдана Хмельницького, розповідають, що, як завжди, у таких випадках прийшли практично усі інстанції. Зверталися як у ЖЕО номер 4, який обслуговує цей дім, так і безпосередньо в УЖКГ. Але скаржаться, що якщо після візитів у ці структури щось і роблять, то більшість прохань так і залишаються непочутими. Ми звернулися на телебачення у зв'язку з тим, що до наших чиновників, коли звертаються, вони на нас взагалі не звертають уваги. Подивіться на нашу дорогу, подивіться на наших дітей, які бавляться в калюжах. Подивіться, як руйнується просто-напросто наш будинок. Скільки можна? У нас скоро буде вже діра. Просто-напросто ми не будемо в двері в під'їзд входити, а безпосередньо через стінку. Тому дуже просимо, зверніть на нашу увагу. Ви підвищуєте тарифи на житло, чому ви не виконуєте просто-напросто своєї роботи? До пани Найди ми зверталися з тим, щоб нам установили для наших дітей хоча б якісь гойдалки, щоб діти не бавилися в болоті. На що нам відповіли, що в нашому районі є гойдалка аж біля поліклініки. Так що, ну, дуже би просила його, якщо він не може так, щоб поставила нам хоч пісочницю, якусь качелю, якусь горочку, щоб діти мали де бавитися, а не бавилися в болоті. Діти наші майбутнє, для чого вони ростуть? Вони не можуть нічого задати доброго. Болото, одно болото. Ми скоро не будемо ходити по дорозі, а по багнюці, по дорогах, по ямах. І просимо наше керівництво, би звернули увагу на наш дім. Останньою краплею в чаші терпіння мешканців стало підвищення з 1 травня оплати за послуги ЖЕО. Побачивши телекамеру, зійшлися жителі з усіх під'їздів і навперебій почали скаржитися на свої біди. Фундамент руйнується, випадає цегла з великих дір, які намагаються затулити камінням. У підвалі стоїть вода, під під'їздом на вулиці глибока калюжа, яка навіть у таку спеку не висохла. Кажуть, коли проїжджає через неї машина, то болото бризкає аж по вікнах першого поверху. 3 місяці у під'їзді не було світла, ніяк не могли відремонтувати перегорілу електропроводку. Оскільки у стіні першого поверху утворилася дірка, взимку замерзає вода у трубопроводі, доводиться розморожувати. Ринви поставлені так, що під час зливи на верхньому поверсі вода стікає просто по вікнах. Мешканці першого поверху не мають де розвісити, щоб висушити попрану білизну. Доводиться строго чергуватися з пранням. З іншого боку будинку каналізація, з якої вкрали решітку. Взимку туди провалилася жінка. Зараз вона засмічена і під час дощів немає стоку. Утворюється суцільна калюжа. Трава би була покошена, і лавки хай пороблять. Навіть нема вийти на вулицю, нема на що сісти. Дерева порізали. Куди дерева? Куди подивалися ті доски на тих деревах? Чому не пороблять, кажу, чого не пороблять ті лавки? Я живу тут 36 років, ще ніхто ні для чого не робив тут біля того будинку. Не можна щебеню насипати, хай не маєте асфальту, насипте в тих ямах щебеню. Поробіть трошки якісь
огорожі, аби машини не їхали. До слова, мешканка 41-го будинку розповідає, що крім оплати підвищеної квартплати, утримує двох дітей та підгодовує собаку притулку, де на місяць на всіх собак виділяють мішок крупи і пліснявий хліб. І крапкою у цій сумній історії стало кимось жорстоко вбите цуценя, яке лежало під червоною іномаркою, що припаркувалася просто на газоні. На сьогоднішній день найбільш поширеним симптомом у дітей, з приводу якого звертаються за медичною допомогою, є кашель. Його причини, за словами фахівців, є різні. Адже кашель може супроводжувати значну кількість захворювань, причому не всі з них респіраторні. Детальніше про це у наступному сюжеті. Кашель – рефлекс, спрямований на відновлення прохідності дихальних шляхів. У житті людини він зустрічається винятково часто, і тому звично вважається, що кашель – не проблема, що його може вилікувати кожен. На жаль, як стверджують медики, ця розхожа думка може стати причиною неправильного вибору протикашлевої терапії, що може завдати шкоди хворому. Останнє особливо актуально для педіатрії, тому що й сам дитячий організм і захворювання в дитячому віці мають свої особливості. Крім того, причини виникнення кашлю в дітей і дорослих можуть істотно розрізнятися. Симптом кашлю може бути проявом так серйозної такої проблеми захворювання органів дихання, як верхніх, нижніх шляхів, також і поза легеневою якоюсь патологією. Кашель у дітей зустрічається, звичайно, різного характеру. І тому батьки, в основному мами, які доглядають дітей, вони не можуть зразу зорієнтуватися, який характер кашлю. І в даному випадку треба звертатися до лікаря. Якщо взяти по верхніх дихальних органах, це кашель, починаючи із носоглотки, заложення носа, ларингічний кашель, трахеїчний кашель, захворювання органів уже бронхів і легень, звичайно, різняться між собою. Як уже зазначалось, причин виникнення кашлю в дитячому віці досить багато, але найчастіше він є симптомом інфекції. При першому заложеності носоглотки і покашлюванні, звичайно, треба звернутися до лора, щоб оглянути дитинку. Якщо кашель є сухий, більш такий нав'язливий, звичайно, це трахеїчний кашель по характеру, щоб батьки зорієнтувалися. Якщо кашель більш глибокий і вологий, звичайно, вже треба звернути увагу на те, що кашель більш інфекція опустилася, і це вже є захворювання бронхів. Якщо кашель сухий та ще з підвищенням температури, з в'ялістю і якоюсь такою неадекватною поведінкою дитини, звичайно, більша проблема вже тут є, то кашель може бути і легеневого характеру. Кашель у дитини – явище далеко не рідкісне. Часто у цьому ми звинувачуємо погану погоду, протяги, мокрі ноги, недостатню кількість одягу і слабкий імунітет. Але забуваємо про умови, в яких росте малюк. У першу чергу необхідно поміряти температуру повітря в дитячій кімнаті, яка повинна бути не вище 20 градусів. Пам'ятати про регулярне провітрювання приміщення, вологість. І лікування кашлю у малюка потрібно починати не з дорогих ліків, а з корекції умов проживання дитини. І не забувати про профілактичні заходи. Профілактично, якщо дитинка часто хворіє, звичайно, що оздоровлювати – це в першу чергу, загартовувати організм – це в першу чергу, а вже потім є маса різних препаратів, імуномодулюючих препаратів, полівітамінів. Якщо часто хворіюча дитина, звичайно, це можна дати, але також, на що я звертаю увагу, порадитися зі своїм лікуючим лікарем. Сьогодні ліків від кашлю медицина пропонує багато. Але, як заявив американський лікар Майкл Маркус, деякі ліки несуть більшу небезпеку для здоров'я дитини, ніж сама хвороба. Тож, якщо ваш малюк, якому немає 2 років, раптом починає кашляти, не поспішайте застосовувати медикаменти з аптек. У цьому віці тільки досвідчений педіатр може встановити, що можна пити, а що ні. Слід пам'ятати, що лікувати варто не кашель як симптом, а з'ясувати і ліквідувати його причину. Зірки болідансу з різних регіонів України, учасниці фестивалю Кубок Прикарпаття, взяли участь у гала-концерті, що відбувся 16 червня в Палаці культури «Юність». Організатор фестивалю – Калузька студія східного танцю «Магія Сходу». Студія східного танцю «Магія Сходу» діє в Калуші уже 2 роки на базі спортивно-оздоровчого комплексу «СОК».
Тут навчають, зрозуміло, східних танців, зокрема фольклорних арабських, а також турецького та єгипетського стилів класичного танцю живота. В даний час у трьох вікових групах займається 35 дівчат і жінок. На Прикарпатті, на відміну від переважної більшості областей, дотепер ще не було відділення Української асоціації виконавців східного танцю. Хоча окремі студії і школи працюють ще в Івано-Франківську та Коломиї. Але саме Калуш вирішив взяти на себе почесну місію і започаткувати щорічний конкурс-фестиваль східних танців «Кубок Прикарпаття». Президентом обласного відділення асоціації є Тетяна Кузевич, керівник студії «Магія Сходу». Тетяна запросила до Калуша представників 12 шкіл зі всієї України. Після встановлення 15 червня на площі Героїв світового рекорду з наймасовішого одночасного виконання східного танцю, наступного дня в Палаці культури «Юність» відбувся гала-концерт. Почесними гостями були чемпіонка Європи зі східних танців Ірина Сватовська та чемпіонка України Аліна Рудакова. Завітав на свято відразу після повернення з Польщі і міський голова Калуша. До речі, саме Ігор Насалик виступив головним меценатом фестивалю. Хотілося, щоб отакий фестиваль східних танців нас став щорічним. І я думаю, що ми подумаємо про те, що кожного року запрошувати всіх кінців куточки нашої України. Тих, хто займається цим мистецтвом, тим, хто несе це мистецтво і радує оточуючих. І пропоную нашому управлінню культури започаткувати щорічне таке свято східного танцю. А вам всім насолоди, радості, посмішків, удачі, незабутніх спогадів про Калуш, бо ми гордимося своїм містом, ми його любимо, ми його поважаємо, самі гостинні. Хто? Удачі вам, щастя, здоров'я, успіхів. Калушани вперше мали нагоду впродовж години спостерігати за запальними і ліричними номерами найкращих виконавець белі-денсу. У найближчих планах Тетяни Кузевич запросити до Калуша зірку європейського масштабу зі східних танців Дарину Константинову із майстер-класами та виступами. У неділю 16 червня на стадіоні «Хімік» калузький футбольний клуб «Нафтохімік» приймав донецьку донеччанку. Цим матчем футболістки завершили перше коло чемпіонату України і, варто сказати, завершили доволі вдало. Попередній тур чемпіонату калушанки провели на виїзді у Києві, де зустрілися із аутсайдерами вищої ліги – футболістками столичного клубу «Атекс». Розгромивши господарів поля з рахунком 4-0, «Нафтохімік» зберіг третє місце у турнірній таблиці. Тому матч із донеччанкою, яка всього на 2 очки випереджала нашу команду, був відповідальним. Перемога мала підняти «Нафтохімік» на сходинку вище. Початок гри був доволі інтригуючим, адже шанувальники футболу не побачили на полі 2 гравців нашого основного складу – Ангеліну Молошик та Вероніку Андрухів. Незважаючи на це, калушанки розпочали перший тайм досить активно. Найближчою до успіху була капітан «Нафтохіміка» Олена Ходарєва, яка на 28-й хвилині зі штрафного влучила в стійку воріт. А от донецькі футболістки не згаяли своєї нагоди. Через 4 хвилини гості заробили штрафний удар, і 45-річна граючий тренер донечанки Тетяна Громовська влучила точнісінько у 9-ку. Воротар «Нафтохіміка» Ганна Підвисоцька у цьому моменті просто не мала жодного шансу відбити м'яча. Усі спроби врятувати ситуацію нічого не дали, і на перерву калушанки пішли з поганим настроєм. Окрилені першим успіхом, гості другу половину гри розпочали з атаки. Один з ударів донечанки прийшовся у поперечину воріт. А трохи згодом донецька нападниця Ганна Вороніна у стрімкій контратаці подолала увесь захист та голкіпера «Нафтохіміка», проте з гострого кута не зуміла поцілити у порожні ворота. Врешті калушанки набули спортивної злості і організували кілька контрвипадів. На 60-й хвилині матчу 15-річна Роксолана Кравчук, яка замінила у другому таймі Христину Перевізник, зрівняла рахунок, а через 9 хвилин, підібравши м'яч біля карного майданчика, не надто сильним, але влучним ударом вивела нашу команду вперед. Донечанки мали нагоду зрівняти рахунок на 78-й хвилині, але цього разу калушанок врятувала Анна Підвисоцька, яка парирувала 2 поспіль удари з близької відстані. До кінця матчу «Нафтохімік» не давав нагоди донецьким футболісткам вирівняти ситуацію, і фінальний свисток арбітра засвідчив бажану перемогу нашої команди, яка завершила перше коло чемпіонату на 2-му місці.
Безперечно, у цьому є і заслуга виконувача обов'язків головного тренера «Нафтохіміка» Романа Драгана, який довів, що навіть кадрові зміни у команді не завадили калузьким футболісткам підтримати найкращий бійцівський характер і волю до перемоги. Друге коло чемпіонату стартує 15 серпня, а тому команда зараз має хорошу нагоду заслужено відпочити. І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти Калузького міського телебачення. Я Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.